2014 року, який на чинності насправді невідомо коли. Цей наказ чомусь неухильно спонукає згадати незабутню фразу Святослава Рюткевича 1939 року, коли радянські війська війшли до Львова. Нас визволили і нема на то ради. Я проти укладання переліку наукових фахових видань взагалі. І маю сказати, що Науково-видавнича рада Національної академії наук України повідомляє МОН про недоцільність укладання цього переліку принаймні раз на рік, років уже 8. І про це я розказувала рік тому на цій конференції. На думку Науково-видавничої ради, якість дисертаційних досліджень зі сфери відповідальності спеціалізованих рад, не працівників редакції періодичних наукових видань, установ чи вищих навчальних закладів. Але ми ще виділи якісь надто радянські для того, щоб скасувати цей перелік і забути його. Мої висновки, якими я з вами хочу поділитись, є результатом 15-річної роботи з періодикою Національної академії наук України, не всієї держави. Тому моя вибірка може недостатня, оскільки академія підпорядковані її наукові установи. Є засновниками близько 300 назв наукових періодичних видань. Це десь 13% всієї періодики в Україні. До того ж, періодика Академії наук є найкращою з відомчих періодиків інших відомств. І 67% українських видань входять до Scopus і 25% тих, які входять до Web of Science, є виданнями Національної академії наук. 26 видань присутні в обох базах академічних журналів 19. Однак, з огляду на те, що обидві ці бази опрацьовують близько 5% української періодики і близько 12% періодики академії, ну якось гордитися нам нема чим. Водночас зрозуміло, що кількість періодиків в Україні є надмірною. Ми маємо також кількість видань, як Російська Федерація, і приблизно втричі більшу кількість видань, ніж Польща. Станом на початок цього року Національної академії наук України на одне періодичне видання прикладало 46 наукових працівників. Тобто 46 науковців повинні забезпечити портфель, рецензування, роботу редакційної колегії. Дуже складно така статистика підраховується для МОНа, але в МОНі ситуація ще цікавіша. При тому науковці академії публікують статті не тільки в академічних журналах, а статті з сторонніх установ приходять до нас надзвичайно рідко. Бо сторонні автори вважають вимоги академічних видань за високими і часто забирають матеріали після першого ж прохання рецензентів допрацювати статтю і довести її до належного наукового рівня. Не кажу про всі видання нам України, але все-таки більшість наших журналів намагається оберегтися від твердих нісенітницьких плагіатів. Отже, зрозуміло, що за наявності у нас і далі переліку наукових фахових видань, якість видань буде знижуватися, а кількість і далі буде надмірною. Справа не тільки в тому, що наявність власного періодичного видання додає бал до оцінки наукової установи, а й у забезпеченні функціонування і спеціалізованої вченої ради з захисту дисертацій. Десь потрібно друкувати аспірантів і докторантів, бо ДАК вимагає для запису кваліфікаційної праці певну кількість статей у виданнях, що входять до визначеного ним же переліку. Поки існуватиме така вимога, у зв'язку з переліком ми будемо мати надлишок видань. Чи підвищить якість видань вимога ДАК про копії рецензії на статті за 2 роки зі подавати до ДАК копії рецензії на статті за 2 роки зі збереженням анонімності рецензентів або відповідність рецензентів досить плутано викладених у цьому порядку і слабко обґрунтованими вимогами? На мою думку, ні. Адже подати треба рецензії на опубліковані статті, не на відхилені. Ми вже не кажемо про те, що подавання рецензій взагалі до органу контролю – це просто нонсенс. Це має бути перші рецензії чи останні, коли вже стаття готова і допрацьована? Чому нікого не цікавить відсоток відхилених статей? Може краще просити для моніторингу зразок негативної рецензії, бо результат позитивний, є в відкритому доступі, це оприлюднена публікація. Готуючись до доповіді ще вперше, я щиро сподівалася, що зможу сказати, що порядок добору фахових видань краще, ніж попередній. Ми брали активну участь у обговоренні цього порядку. В
готувався дуже довго, ми критикували попередні версії цього порядку. Деякі наші зауваження враховані, але останню версію, та яка пішла на затвердження Міністерства юстиції, не бачив ніхто, наскільки. Але насправді цей порядок все-таки в чомусь кращий. Він не містить згадки про необхідність подання довідки з НБУ. Гранично необхідний тираж скорочено до 50 примірників. Надсилати контрольні примірники треба відповідно до чинного законодавства, тобто до конкретної постанови Кабінету міністрів, а не до постанови ще додаткового переліку ДАК. До речі, цей перелік бібліотек, який є наведений в умовах ДАК, і от якого ми зараз вже нарешті вивільнені, ну, не вважали підставою для передання матеріальних цінностей, тобто журналів в певній бібліотекі. Враховано нарешті право видань відмовитись від безкоштовного відкритого доступу. Відкритий доступ – це взагалі окреме питання в наших умовах, я не буду зараз його розглядати. Зникла вимога щодо дотримання виданнями чинних у державі видавничих стандартів і вимога щодо оформлення переліків посилань за певним стандартом. І нарешті зникла вимога про затвердження випусків до друку рішенням вченої ради. Добре, що до складу редколегії повинні входити щонайменше троє учених, що працюють за основним місцем роботи в українських наукових установ, а не в установі засновника, як було раніше, або в закладах вищої освіти, і принаймні один, який працює за основним місцем роботи в закордонній установі або в закладі вищої освіти. Це добре тому, що вітчизняні вчені повинні бути з вітчизняних установ, а не тільки з установи засновника, як я вже сказала. До того ж, зараз не вказано, вони обов'язково повинні бути докторами наук чи ні. Тобто зараз можна залучати до роботи редакційних колегій і кандидатів наук, і це дасть можливість і урізноманітнити склад колегій, і омолодити їх, що все-таки теж є актуально. Гарно також, що за видання нині відповідає головний редактор та редакційна колегія, а не вчена рада, як це передбачено чинним законодавством. Щоправда, згідно з формулюваннями порядку, вони відповідають не так за саме видання, як за організацію рецензування та дотримання принципів академічної доброчесності, передбачених законами України. Я б хотіла побачити перелік цих законів України, в яких викладені принципи академічної доброчесності. Так само, як хотілося б побачити перелік профільних міжнародних наукометричних баз, які рекомендує МОН. Це якась просто загадка. Ну, на цьому, на жаль, ті позитивні моменти, які я бачу в порядку, вичерпані, і вони не є аж такими принциповими порівняно з новаціями. У новій версії ці ж позитивні риси абсолютно нівелюються деякими зовсім новими для нас пунктами. Я не зважатиму на граматичні, пунктуаційні і стилістичні недоліки тексту, які просто соромно було подавати будь-куди, вже не кажучи про те, що треба затверджувати як наказ Міністерства освіти і науки. Наслідком цих стилістичних недоліків є плутаний виклад інформації. Як, наприклад, у підпункті 7 про наявність у складі редколегії семи вчених, які мають, далі цитую, науковий ступінь за однією зі спеціальностей, що відповідає науковому профілю видання згідно з пунктом 5 цього порядку. Кожен з цих фахівців, включаючи головного редактора видання, повинен мати не менше 3 публікацій за останні 5 років, або не менше 7 публікацій за останні 15 років, в тому числі не менше 1 за останні 3 роки, опубліковано щонайменше в 2 різних виданнях. Ну, це майже жарти, але є такі зауваження до порядку і загальні. Ні в наказі, ні в порядку не сказано, що буде з категорією В через 2 роки. З попереднього обговорення я знаю, що за 2 роки вона має припинити своє існування взагалі. Чому це зараз вийшло таємницею? Невідомо. Цей порядок подібний до порядків, ухвалених інших пострадянських країнах. Наприклад, у Росії видання, які входять до Web of Science, Core Collection або до Scopus, а також іще 8 чітко названих баз, вважають включеними до переліку просто так, і їм не потрібно подавати до ВАКу додаткові документи. Ми не хочемо брати, за приклад, окупантів, прекрасно, Республіка Казахстан. В перелік ДАК апріорі в Казахстані входять видання, які війшли в Web of Science, Core Collection, Scopus і ще кілька чітко названих баз. Вони подають просто до відповідного департаменту заявку з адресою свого сайту. Все. А наші видання, які увійшли в Web of Science, Scopus, повинні нести до МОНу ще 100 з паперів. Порядок вимагає від нас надання ідентифікаторів до кожного опублікованого матеріалу. Насправді це суперечить інструкції CrossWeb, оскільки до ідентифікатор наукових статей. Він не призначений для новин, метеорологів, оголошень, оглядів книжкових видань.
що вони є оглядовими чи науково-методичними. Тому будь-яка компіляція, названа оглядом і спорядження ДОІ, нині є правомірною науковою публікацією з точки зору мов. Дивним є вибір вимог підпунктів, обов'язковим для групи, для видання групи В. Вони повинні мати веб-ресурси ДОІ, але вони можуть не розміщувати випусків чи метаданих статей на ресурсі МГУФ, можуть не перейматися забезпеченням якісного незалежного рецензування і не напружувати щодо вже згадуваних самих вчених зі складно підрахованими публікаціями, а також не входити до баз рекомендованих мов. Як на мене, мало би бути навпаки. Англомовні ресурси і занесення статей до міжнародного реєстру за допомогою індексів ДОІ мало би бути останнім кроком перед входженням до Web of Science чи Scopus. І вже точно після забезпечення фахового рецензування і входження до профільних баз даних. Нащо вивалювати на загал навколо наукове сміття, яке продукуємо ми для того, щоб задовільняти мовські вимоги. Про реєстр SAS я взагалі не хочу згадувати. На головній сторінці цього реєстру зазначено, що він укладений для голландських університетів на основі вивчення публікацій голландських фахівців. Так і уявляю собі спілкування з якимось нобелівським лауреатом. Чи не прорецензуєте ви статтю до наших записок? Google переклад я надійшлю. Ой, ні, мабуть, все-таки не треба. Бо ваша монографія відходить до голландського маловідомого реєстру, і ви не маєте електронного підпису. Зрештою, національна репозиторія академічних текстів. Я не буду зараз говорити, що, на мою думку, наша він взагалі. У нас є МГУФ, у нас є УКРІНТІ, у нас є книжкова палата, у нас купа грошей вже вкладена в ці ресурси. Всі подають контрольні примірники кілька цих установ. Але дуже інше питання. Як на мене, краще би було за ті гроші, які міністрів передбачив на національній репозиторії, розвивати якусь одну із цих установ, забезпечивши її нормальним програмним забезпеченням фахівцями і зв'язавши усі наявні в Україні репозиторії в одну мережу. Однак, раціональні рішення – це не наш профіль, тому все-таки національні репозиторії. Але що він робить в перелік вимог до наукових фахових видань? Причому тут вимога подаватись туди? Незрозуміло. Тож нині загартовані редакції, редакційні колеги ще до набуття чинності наказом про новий порядок почали збирати досьє на своїх рецензентів і на членів редколегії. Почалася паніка. Я так само не розумію, як сталося, що вся країна читала цей порядок ще до набуття чинності, тобто до офіційного оприлюднення. Не думаю, що це законно. Мені прикро, що працівники наукових періодичних видань, що коли раз тягатимуть до МОН непотрібні папірці, замість того, щоб шукати нових авторів і рецензентів, вчити молодих науковців писати і оформлювати статті, працювати з власними ресурсами для підвищення їхньої інформативності і ефективності. Працівники редакції знов не встигатимуть слідкувати за уніфікованим написанням назв наукових установ, не зважатимуть на авторські ідентифікатори, на появу нових баз, якісь науковських текстів, новації в законодавстві щодо авторського права. Натомість ми будемо вишукувати розділи монографії вітчизняних науковців у голландському рейтингу і рахувати кількість статей за спеціальностями за 5, 7, 15, 3, 1 рік. Це все для того, щоб під час атестації установа отримала бали за наявність власного видання, наявність спецради і певну кількість захистів дисертацій. А це ми будемо робити для того, щоб працівники установи отримували зарплату за неповний робочий тиждень у неопалюваних приміщеннях. А ще ж треба розв'язати задачу з добором членів редколегії. Адже вчений в Україні чомусь може входити до складу не більше як 3 редакційних колегій видань, включених до переліку. Тому вченим доведеться обирати ретельно, до редколегії якого видання входити, а також поцікавитись, до яких видань їх вписали просто так, без їхнього відома. А працівникам редакції треба буде не забувати брати у членів редколегії письмового згоду не входжити до її складу. Ну, видно, та редакція, яка встигне перше зібрати три папірці, буде найкраще. Не знаю, в академії вже почалося, почався дільош, дуже цікаво, чим закінчиться. Отже, на мою думку, в ідеальному світі переліку наукових видань взагалі не існує. Натомість існує повноцінна наукова комунікація, ґрунтована на принципах наукової етики. У світі наближеному до ідеального, з методики
надання додає бали до рейтингу установ. А функції національного репозитарію визначені окремими документами і не стосуються переліку наукових фахових видань. Не є клопотом відповідно редакційних колег цих видань. У реальному світі я наступного тижня буду виступати перед працівниками редакції видань Національної академії наук України. Я думаю, що результатом нашого семінару там стане резолюція, з якою ми звернемося до Науково-видавничої ради Національної академії України знову, і ця резолюція знову піде в МОН, інколи нам відповідають навіть. Ну, якщо не будемо нічого робити, залишиться як є. Я буду пропонувати своїм колегам ухвалити приблизно такі вимоги. Перше, негайно переглянути цей новий порядок формування переліку наукових фахових видань. Йому необхідно редагування тексту. Введені пункти щодо того, що видання включені до Web of Science Core Collection чи Scopus для занесення до переліку подають до МОН тільки відповідну заявку, без додаткових новей. Два. Скасування будь-яких вимог до видання групи В, адже до неї входять всі видання, які на момент набуття чинності цим наказом вже входили до переліку. Чіткого визначення долі видань групи В через 2 роки, а саме її повної ліквідації. Вилучення з порядку всіх вимог до рецензентів наукових періодичних видань. Це сфера відповідальності головного редактора і редакційної колегії. Тож я не розумію, як можна дбати про академічну доброчесність, настільки пригнічуючи академічну гідність. Скасування вимог до членів редакційної колегії у частині кількості публікацій за різні часові періоди. Заміни у заявці. Наведення показників діяльності головного редактора і членів редакційної колегії детальних відомостей зазначенням їхніх авторських ідентифікаторів. Якщо ми подаємо прізвище науковця і його ідентифікаційний номер, борки чи Researcher ID, цього має бути достатньо. Вилучення з порядку посилань. На реєстр SENS не визначені рекомендовані МОН наукометричні бази, закони України про академічну доброчесність і на національний репозиторій академічних текстів. Варто також, ми це вже теж колись пропонували, але думаю, що варто повторити, запровадити для захисту кваліфікаційних робіт і різноманітних атестацій урахування статей, опублікованих у виданнях різних груп із різними ваговими коефіцієнтами. Наприклад, видання групи А зараховувати на рівні з аналогічними зарубіжними виданнями, включеними до Web of Science Core Collection чи Scopus, з коефіцієнтом, наприклад, 10 балів за статтю. Видання з групи Б з коефіцієнтом 5 балів. Статті з видань групи В можна враховувати з коефіцієнтом 1. Варто відмовитись і від подання клопотання щодо занесення видань до переліку. Достатньо подавати заявку, вона там дуже розлога. І заявка може бути засвідчена підписами очільників і печатками співзасновників. Принагідно зазначу, що у разі існування видання кількох співзасновників подати клопотання на бланку вони не зможуть, адже кожен співзасновник має свій бланк і свої печатки, і виписувати чужий він просто не має права. Врахувавши всі ці зауваження в переліку, можна би було спростити процедуру включення видань, готових розвиватися до цього переліку. Якщо позбавити установи необхідності мати власні видання для підвищення рейтингів, а також мотивувати науковців надавати статті до видань А шляхом введення вагових коефіцієнтів у показники атестації, можна досягти зростання свідомого попиту на якісні видання. Це дасть змогу кращим виданням підвищувати вимоги до публікації, не остерігаючись браку статей, авторів чи рецензентів. А автори самі спонукатимуть такі видання до розвитку і до нарощування інтерактивності. Звісно, після цього періодичних видань в Україні стане менше. І це добре. Адже ті, які